Метою обшуків у КМДА є дестабілізація ситуації у столиці. Про це заявив перший заступник голови Київської міськдержадміністрації Микола Поворозник. Він зазначив, що обшуки і перевірки основних комунальних підприємств і департаментів столиці тривають вже два тижні. З понад 70 обшуків 53 не стосуються комунальних підприємств. Аби отримати необхідну документацію, правоохоронцям варто діяти за законом, зауважив Поворозник. Такі ж дії паралізують роботи міста і можуть заблокувати добудову стратегічних об'єктів. Зокрема, Подільсько-Воскресенського мосту, метро на Виноградар, реконструкцію колії швидкісного трамвая, ремонт доріг і мостів, будівництво шкіл і садочків, оновлення парків. Такі дії паралізують роботу міста, а головне, можуть поставити під загрозу підготовку до опалювального сезону, зокрема, реконструкція теплових мереж. Комусь політично вигідно, щоб місто зупинилось, але наслідки від цього відчують усі кияни.